ми знаходимося на вулиці, з якої почалася фактично виконання закону про деколонізацію. 28 липня 2022 року міська рада перейшла вулицю Пугачова на вулицю Швейцарівка. Дійсно, назва дуже цікава, і в багатьох є різні асоціації, але ця маленька і на перший погляд, і взагалі вуличка має таке історичне коріння. В 30-х роках тут на околицях Красного хутору була прокладена вулиця, де будувалися маленькі будиночки, і тому її назвали «Незаможна». Ну, тоді було модно, незаможники – це люди, які допомагають комуністам будувати колгоспи. Але в 60-му році ця вулиця змінила свою назву, і вона стала називатися Пугачова. Один із донських козаків, який в 1773 році організував, чи був один із ватажків повстання проти, ну, фактично, правління Катерини ІІ. Бо він себе називав Петром III, тобто онуком Петра I, якого Катерина II, щоб заволодіти престолом, фактично вбила. І тому в народі ходили легенди, що Петро III не загинув, а десь він повинен з'явитися. Тому це було названо потім комуністичним селянським повстанням. Насправді було на Волзі повстанням проти правління Катерини II, яка тиснула на козаків, в першу чергу яїцьких козаків, це Урал. Вони досягли під час цього повстання невеликих результатів, вони взяли місто Оренбург і дійшли до Казані, але взяти його так і не змогли. Соратники видали його царським військам. Омелька Пугачова четвертувати, голову увіткнути на палю, частини тіла рознести по чотирьох частинах міста і покласти на колеса, а після на тих місцях спалити. Але в радянські часи або совєтські часи з нього зробили культ. Ніякого відношення до України він не має. Хоча деякі дослідники намагалися його прив'язати з якісь українські коріння, Пугач, Станиця, там, де жили, скоріше, виходи з України. Але насправді це виключно імперський герой. Тому він і потрапив в перший пул, де було 20 вулиць. Перейменований. Було прийнято рішення, історики наполягали, що Швейцарівка – це такий район у Чернігові, як і Красний хутір, який розташовувався на лівому березі річки або струмка Чортирийка. І, безумовно, асоціювався для чернігівців як, ну, гори, яри. І тому, так можна сказати, з гумором був, називався Швейцарівка. Сама річечка, чи невеличка, більше 2 кілометрів, починається від Петропавлівського кладовища і впадає в річку Стрижень. На сьогоднішній день велика частина забудована, і тільки біля Стрижня вона набуває, можна сказати, вигляду річечки. І тому, коли історики наполягали, що треба повертати історичні назви, щоб найближчу вулицю, яка розташована до історичної місцевості Швейцарівка, назвати Швейцарівка. І мені здається, оцей сам підхід, він є абсолютно правильним. Ми повинні зберегти всі ті історичні місця, закарбувати. Хоча від вулиці залишилася тільки фактично ліва сторона. На іншій стороні вже побудовані великі багатоповерхівки, і вона виходить на вулицю Національної гвардії. Це вже, можна сказати, одна з невеличких вулиць, але для мешканців, я думаю, це було приємно більше ніж 1,5 року тому прокинутися на вулиці Швейцарівка. І що приємно, що жодної вже навіть таблички з вулиця Пугачова тут вже немає, бо самі мешканці їх, можна сказати, ліквідували. І на сьогоднішній день, мені здається, що досвід найменування історичними назвами, які пов'язують нас з історією в місті, він є правильний. У нас є ще декілька вулиць, які треба так само назвати на честь історичних назв. І приклад вулиці Незаможної, потім Пугачова, що вона стала Швейцарівка, це дуже яскравий приклад повернення історичної пам'яті нашому місту.